Добрий ранок, добрі люди. Тільки проснулася, згадала, що обіцяла вам показати свій город останній раз. Так що буду показувати, щось поговорю. Язик, що заплітак ще язикається, да? Язик заплітається, заплітак. Так що йдемо. З чого почну? Так, невід'ємна частина городу – це оця моя клумбочка з красивими чорнобривцями, які от ходять. Оце ще треба, бачите, оце зібрати мені, треба і таких ще зібрати. Вони низенькі, але жовті такі. Яблука всі осипалися, скільки було яблук, нема. Далі, що тут у мене є? Отака от квітонька є в мене. Такий квітник, бачите, вже він такий. Ще треба оці забрати, щоб красиво росли. Це ще треба зібрати, дивіться, який красивий ще. Хризантеми, щоб красиво цвіли. Оцей рядочок той, що пізніше я досаджувала, ще гарний, а ти вже все. Тут теж вже все. Підемо на город. Ідемо. Так, невід'ємна частина городу, така ось клумба з півниками. Бур'ян не росте зовсім. Тут у мене що? Смородина, рядочок полуниці. Оце він, так, це він такий вже. Тут була у нас гречка, часник був, потім гречка була посіяна. І тепер скосили гречку, і тепер треба його вчора скосили. Чи позавчора. Треба, коротше, його вивезти. Так, смородина. Горішки ще ці ще. Вже ці горішки ось будуть падати. Дивіться, вже горішки падають. Оці маленькі, у нас там під лісом, от он там є такі хороші горішки. І чим вони хороші, тим, що там дуже тоненька шкарлупочка. Але ж білочка допомагає. Так, що у нас тут? Малинка. Треба її останній раз ще зібрати. А може ще й не останній раз. Я полила, ось полила, і треба буде зібрати. Треба ще поливати, то ще буде. Так, це соняшники вже треба повикорчовувати. Це щось, красунчик такий росте. Ой, не знаю, динамік закривала. Такий ось красивий. Такий ти красивий дуже. Дині, це ж я розказувала в тіктоці, що гамно. Гамно. Старалася, і капелька, вон дивіться, цей рядочок ось під капелькою дині ростуть. Оцей один, оцей ні, а цей да. Однаково, що там херня, чесно. Чи то сорт такий херня. Знаєте, це, навірно, через те, що я ж посіяла свої купленим насінням, потім вони не зійшли, я досівала своїм. Але ж тут трохи зійшло те, що з купленого, а толку. Ну, і знаєте, то, що вони маленькі, то нічого, вони не смачні. Кукуруза, це була солодка. А це ще ця розлузна, дивіться, яка зелена. Ще зелена. Так, це що у нас? Кабачки лежать, уже теж треба прибирати усе. Це що у нас? Це садок у нас. Далі, тут у мене часник експериментальний, той 28 серпня посаджений. Капуста дуже гидотна, начебто тут деякі головочки он є, але ж, ось, наприклад, але ж там вона всередині вся, ото в тих червах, блін, ти скільки табаку посходило, це табак тут. І часник уже деякий посходив, ну все одно, хай буде. Такий експериментальний часник. Отам оце зійшов і ще, а ось подекуди зійшов. Я так розумію, тут у мене намішано три сорта. Я так розумію, що якийсь сорт зійшов. Вже його ніхто не буде ні полоть, нічого робити не буде. Це я садила цибульку, типу, на перу. О, вона така, хоча я її поливала. Така оце вона. Так, бурячки. Є бурячки, гарненькі бурячки. Вон морковочка, бачите, як виглядає. Вона каже, добрий ранок. Ось, дивіться, який буряк. Гарненький такий, ось бачите, огірочки є, є ще огірочки, вже трошки, вже небагато, але є. Так, помідори, помідорчики, оце ж той сорт, що я казала, мами питала, що ти мені за сорта дала, що він не достигає, оце він, це я вчора трошечки взяла, заквасила, тут ось ще, дивіться, ще можуть бути, Ну, коротше, я кажу, що помідори не важні, але такі ще, ну, коротше, не важні. Не закрила я їх, нічого не робила, так трохи їли і все. Маклажанчики, перчик, ще є. Маленькі ще підростають, перчик. Тож, вирішила посолити перець в банку, ну, в бочку.
квашений, як квашений перець. От мені цікаво. Я подивилася, що люди так роблять, бо я так не робила ніколи. Та ви бачите, що чого так? Бо тому що сонця не мало на участку через той так. А тут же ж дуби ось, дуби. І тут ось такий високий ліс. Через то, коли поки те сонечко до мене участок попаде, нічого, все одно. Мені гарно, мені подобається. Тут у нас гречка, а там гірчиця посаджена, як сидорат. Дивіться, скільки гарбузиків. Це соняшники теж треба вже прибирати. Прибирати треба вже соняшники викопувати. А це дерево росте. Теж, виходить, тут осокорь, і воно он, це періодично треба виривати ці дерева. Гарбузиків так накидало. Дрібненькі такі, але з урахуванням того, що яка була погода, вже сухі, вже треба їх десь дівати, а я не знаю де, немає на чому, коротше, треба придумати. Треба думати, на чому сушити те насіння. А гарбузи ж треба буде, потім я не знаю, якби батьки забрали, жалко викинути їх просто. Насіння то я хочу собі, а гарбузи мені не треба. А їм треба мої гарбузи? Вам треба мої гарбузи? Так, а тут мене навіть ось дивіться, що це? Поняли, да? Що це таке? На кашу, гарбуз на кашу. Оце ці сливи, ой, груші їх треба убрати. І цю грушу треба убрати, і цю. Я так розумію, що це якісь прищепи були, але вони щось... Толку з них немає. Зрізати і посадити якісь тут такі інші дерева. Може, персик якийсь посадить. Чи я не знаю, щось таке посадить. Щось інше. Так, що тут у мене? Баштан, дівчата. Ви подивіться, скільки кавунів вродило. Це взагалі. Кавунів нема теж. Ну, таке воно, бачите, таке дрібнесеньке. Якби теж бочка. Та мене, правда, там, блін, я десь ударилася. Подивіться, що зробила. Ай, а де ж я зачепилася? Даже не знаю, де. Якусь якась реакція заторможена. Щоб в бочку і посолити, теж заквашені. Квашені кавачки. Це хочу показати мої любимі яблука. Хто знає, що це за сорт, пишіть в коментарях. Це отакі, дивіться, які. Вони дуже похожі на смак, на славу переможцю. І вони теж ранні, але досі висить. Це ще мені пару штучок висить. Не падає, їх треба зірвати, вони тримаються. Ось такі ось яблучка є, ці теж. Ці ще не осипалися. Ці не осипалися, ну точніше не всі осипалися, бо в дворі, я ж кажу, скільки яблук і всі осипали. Не всі, брешу, що всі. Оце рядочок ще цих соняшничків, яких тільки, це мені подобається. Я вже насіння назбирала, тільки треба його вимолоти і висушити. Тут у мене була картопля, вже картоплю вибрали. Так, тут у мене кабачки. Кабачки. Ще були б кабачки, якби поливала, ще були, ще вони цвітуть. Але вже вони не цікаві, їх ніхто не хоче їсти, і я теж їх не хочу їсти. І дивіться, за ними вже не хочу. Вже нічого не хочу. Вже, значить, знаєте, на осінь вже йде, вже хочеться залягти в сплячку. Так, що тут у мене? Квіти мої, квіти. Тоже вже, бачите, такі вже не дуже. Насіння вже теж позбирала я із них. Ще тут остатки айстер трошечки. Ці всі секундою засохли. Прямо раз і секундою засохли. Не знаю, чи то їм сухо, чи то їм... Може вже й сухо, а я вже лінуюся і поливати. Коротше, таке якесь нападає на мене оця осіння хандра. Не хочеться взагалі нічого. Оце така прогулянка по моєму городу. Не знаю. Соток 8, мабуть, я так думаю. Загалом участок 17,5, але ж тут дворик. Садок. Того роду чисто землі, я не знаю скільки. Ось семеренка в нас теж, бачите, все червиві. Це тут десь трошки лежить, я то вивезла, то трошки лежить. Іда гнила, ну може пару штук там останеться. Ця гнила, ось я теж гнила, або гнилі, або осипляться, або таку. Калина, ця калина не показувала. Калина. Та мене питали, чого ти живеш, Хавіра моя. Чого ти живеш в Хавірі? Як язик у людей повертається, слухайте, таке сказати? Я не представляю просто. Це, мабуть, ті пишуть, кому баба з дідом оставили хату, чи я не знаю. Чи хто це таке пише, хто ніколи ні копійки не заробив, щоб своє мати. Кому в себе такого попало на халявку, то, мабуть, такі пишуть. Бо та людина, яка сама заробила, старалася, навіть якщо вона і
там, знаєте, заможна така людина. Вона ніколи такого писати не буде. Це моя дача, понімаєте? А в місті знімаємо квартиру. Не знімаємо, а в місті квартира є. Ну, не знімаємо там, але ж і не наша вона. Тобто вона не має у власності, ну не знімаємо. Так що є і там у мене. А дача? Дача моя, точно. Ну, наша. Наша дача. От. Хавіра, ну нічого, дачі є ще гірші. Є дуже гарні. З часом ми зробимо, будемо робити потрошку, буде гарно. Розумні такі дуже. Так от, я ж кажу, той, хто заробив своїм старанням, своїм трудом і зробив її до ума, знає, що це таке своїми руками, то ніколи не буде нічого такого писати. Понятно, що є люди і ліниві, але теж не нам розказувати, як кому жити. Просто людина от вибирає собі отак жити. Не хоче вона, її устроює. Мене теж влаштовує то, як я живу. Так що нехай мені там от. Треба йти робити каву. І що? А, бачите, що ще хотіла сказати, не буде кави з Вітою, не набирає, воно зовсім перегляди, не цікаво воно людям в моєму виконанні, наче і речі такі, ай, говорю, такі класні, а може і буде пізніше ще, якесь колись надумаю та зніму, але регулярно не буде, взагалі регулярно нічого не буде, в мене такий канал, що нерегулярності в мене немає, в мене ні в житті нічого нерегулярно, ніде, в мене все, де я могла зачепитися, так роздерти собі ногу, в мене все нерегулярне. І там теж нерегулярно. Я дуже непередбачувана жінка. І нерегулярна. Так що мене сьогодні я захандрила, через 5 минут я вже ожила. Люди. Тож відео попалося, каже, люди. А, я ненавиджу людей. Це все. Ну, типу, таке, що там ще повинно бути. Які? Я ненавиджу людей. Це все. Та ні, я не ненавиджу людей. Мені пофіг на всіх. Чесно. Мені не пофіг на себе, на свою сім'ю. Все. Бо моя сім'я – це моє найближче продовження. Хоч і кажуть, що сім'я – це родичі, це вороги, які там в минулому житті були. Ну, все одно це родичі, це рідна кров, це рід. Як би там що не було, а все одно. А на чужих людей мені взагалі на всіх наплювати. Так, як і вам на мене, всім наплювати. Тільки своє. Своє болить. Своє болить, болить своє горе, болить своє. Таке співчуття, да, але щоб я за когось там думала, за когось там переживала, тут би в своїх думках не заблудиться. А то ще лізти, слухайте, до чужих, розбиратися в чужих життях. Як оце починають деякі розбиратися в моєму. А чого ти, я ж кажу, чого ти тут живеш? Та, це вчора трошки коментарі чула. А чого ти живеш в хавірі? А як ти їси погано? А чого ти з такої сковорідки їси? А чого ти... Ну, давай мені на нову хавіру і на нову сковорідку. Ну, чого ти це? Вашого посуду нема? Ну, то давай мені посуд. Ви розумієте, що за оцими коментарями стоїть? Людина вважає себе кращою за мене. А немає нікого кращого. За мене нема кращих. І гірших за мене немає. Просто я така одна. І ви, кожна людина така одна. Неперевершена. Неперевершена кожна людина по-своєму. Да? І з своїм життєвим шляхом, і з своїми уроками. У кожного вони свої. Та я знаю, що багато обідеться, як я скажу, як так можна, не можна, коли тільки за себе думати. Та це просто коли вибираєш себе і розбираєшся в собі. Чого мені їдь? Мені нема ніякого діла до других людей. Абсолютно нема ніякого. Ні на їхні думки. Я це вчора читала коментарі, і раніше мене щось цепляло. Зараз, чесно, аж навіть шукаю, з чого посміятися з тих коментарів. Ну, всі однакові, всі однакові. Ну, єдине, що неприємно, це от коли починають бажати, щоб ти вдавилася. От щоб ти вдавилася, це таке, звісно. Я таких буду видаляти, блокувати. А, то хай пи. Я на їхні думки вплинути не можу. Це таке просто наскільки ущербне, що свого життя немає. Воно дивиться за мною і розказує мені, як жити. Я розказую своїм дітям, як жити, а не мені. Я якось розберуся, як мені жити. Мене дівчинка вже
Не припєвочка вже така, знаєте. Ну все, таке от ранкове відео, поки. Піду каву варити собі. Маю, що сьогодні навіть зроблю. Може. Не знаю, щось таке. Настроєння якесь таке. А знаєте, що ще хочу наостанок сказати? І вам, і ви теж перевірте собі. Каже, хочете перевірити? Я, може, тут така страшна, це і зранку, бо я ж без фільтрів, без зглажування, без нічого. Не намазана ще нічого, ще й зуби не чистила, зразу пішла знімати. Ну, ладно, то вже таке. Як в житті, ну, що зробиш? Вже така. Як, каже, перевірить, чи ти щаслива насправді людина? Каже, уявіть, що ваша дочка, уявіть, що у вас є дочка, і вона живе так, як живете зараз ви. Послідкуйте за своїми відчуттями, оце вам дасть знати, чи щасливе життя ви живете, чи ні. Я 70 на 30, з яких 70 щаслива. Да. Я б хотіла, щоб у моєї дитини було таке безтурботне життя, як у мене. А реально безтурботне життя. Ну, але ж, якщо це був її свідомий вибір, якщо вона свідомо хотіла собі ковирятися в землі, от, і жити десь віддалено від мегаполісу, да, тоді да. Я б хотіла. А оті 30 – це моє, оця штука. Вона мені не дає спокою. Я її іноді утихомирюю, ту штуку. Я така щаслива, в мене дві ночі не було тих паралічів сонних. Я хоч виспалася. Вчора я спала, сьогодні я спала. Я все одно не висипаюся, я не знаю чого. Я не знаю, що треба робити, щоб проснутися виспатою і енергійною. Це, мабуть, вже просто з віком воно так. Питала, чи є у вас сусіди? Є в мене сусіди. Ускрізь, от мене отут через участок отакого сусіди, а тут через дорогу сусіди, тут художник такий молодий, я не знаю скільки, може він і старший за мене. Я зараз вже не розбираюся в зовнішності людей. На другу людину подивишся, наче вже така, наче молода, вона вже доросла людина. Ну і там наступна теж сусіди, там частіше люди приїжджають. Тут ось, так коротше. Так вона косинула, там буде зелений тинок. Там теж живуть люди. Є в мене сусіди. Ну, живуть, не живуть, це дача, це не село навіть. Дачне поселення. Ну, тут люди не живуть. Тут люди приїжджають і їдуть. Приїхали, щось поробили, набрали продуктів, ну чи там, чи відпочили просто, хто що, хто як. За квіточками подоглядали, за деревами. І поїхали. Це я тут живу. З моїм літом одним цвітом. Мені вже хочеться відсюди поїхати, але і не хочеться. І хочеться, і не хочеться. Поїду вже скоро. А може й не поїду, побачу. Може мені понравиться, ось почну зараз топити баньку, купатися в баньки. Як ото, знаєте, як ото баби старі. Заглядають, що вона там робить. Ну, зараз. Взагалі, в мене є мрія така, двохметровий тин поставити, щоб я не заглядала на людей. Раз отако, і взагалі, я буду дуже щаслива, коли я зроблю тут тин двохметровий. Ну, поки що першочергово у нас не тин. Оце ж ми грубку зробили, ну, ще там нічого не будемо робити. Ну, коротше, потім буду показувати, коли будемо потрошку робити, буду показувати. А, в погрібі ми ж порядки навели, висушили його, витяжки прочистили. Я не розказувала. Ну, щоб ви розуміли, я так розказувала, наче це я перед вами очитуюсь. Ні, я собі роблю, я знаю, так відео-щоденник. А цей відео-щоденник ще мені якийсь дохід приносить, щоб колись можна було б переглянути, послухати себе. Ще не зовсім довели до ума, ну, тобто ще туди продукти не можна. Залишилося там його полички туди. І можна туди опускати закатки всі, все. Має багато закаток. Закаток, ну, як багато, не прям, щоб аж. А так, щоб ми поїли, будемо їсти. Зимою буде що їсти. Потрошку робимо. Я то нічого не роблю, це в мене. Дядько мій робить. Чоловік. Слава Богу, Бог послав роботящого. Бо якби саме то з голоду вмерло. Я дуже себе так люблю критикувати і принижувати прямо страшне. Ну, те, що я можу робити, я роблю. Те, що не можу, не можу. Своїми руками робимо потрошку. Це говорили Зорі. Вона каже, що в Ютубі треба регулярність для. Да. Я 4 роки регулярно знімала, а тепер можу дозволити собі нерегулярно знімати.
бо толку от тої регулярності немає. Взагалі, знаєте, в світі все так цікаво, що не знаю, що де толк. Ні, нема ніде його того толку. Толк там, де що приносить тобі задоволення. От і все. Зараз піду вдіватися, заварю каву, йду в прямий ефір. Оце мені принесе задоволення. Все, всім пока. А як ото я казала раніше? Я всіх люблю, І це все на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я всіх люблю. І всім пока-пока. Пу-ку-ку.